Ну, я в школі хімії вчив, там все це цікаво було. Формули ці, там справжній був Машковський. Це лікар Хмельницького міського перинатального центру В'ячеслав Кудла. Підлітком вже мріяв бути медиком. Щоправда, не гінекологом, а урологом. Проте доля склалася інакше. Лікар і досі згадує, як перелякані жінки у поліклініці, дізнавшись, що прийом вестиме чоловік, розбігалися навтюки. Найбільш пам'ятні це перше було. Там запам'яталось все. Зараз, з сьогоднішнього дня, скажімо, з висоти сьогоднішнього досвіду, то нічого в них такого не було, були звичайні, але помниться все. А це Олеся Кудла, лікар кабінету планування сім'ї та лікування безпліддя. З В'ячеславом познайомилася, коли була ще інтерном. Тепер у них одна сім'я, одне прізвище та двоє спільних дітей. У нас є спільні знайомі, спільні інтереси, спільне життя і спільна робота. І, як на мене, це набагато, як для мене, покращує якість нашого життя. Пологи він не приймав, тому що, ну, як правило, це не заведено приймати пологи у рідних, тому що все-таки це стрес, так, для людини рідної, близької. А це сайт, де краяни лишають відгуки про хмельницьких акушерів-гінекологів. Виявилося, інформацією на порталі медики і самі цікавляться. У подружжя рейтинги високі, пацієнти від них у захваті. А який у вас такий підхід, що про вас все гарно пишуть? Ні, там є і негативні. Один. Але є. Що ж, скромність не лише прикрашає лікаря, а, мабуть, також є рецептом для вдосконалення впродовж всього життя. В першу чергу бути людиною. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.